Привіт, це Сергій. Ні, ми не загубилися і так. Це жовтий підводний човен, і ми тут заночуємо. Ласкаво просимо у нашу подорож по північному острову Нової Зеландії. Випливаємо прямо зараз. Нова Зеландія – це країна, яка відчувається як інший світ. Далека, дика, неймовірно зелена і водночас дуже жива. Це два великі острови посеред Тихого океану, де гори впираються в хмари, океан завжди поруч, а природа виглядає так, ніби її щойно створили. Тут немає змій, майже немає небезпечних тварин, зате є вулкани, гейзери, льодовики, тропічні пляжі і дощові ліси. Нова Зеландія – батьківщина маорі, корінного народу з глибокою культурою, легендами та повагою до землі. Природа тут не фон, а частина життя. Це відчувається всюди. У ставленні людей, у збережених національних парках, у тому, як легко тут зупинитися, видихнути і просто насолодитися. Країна відома як знімальний майданчик Володаря Перснів, але в реальності вона ще більш кінематографічна. Один день ти йдеш по вулканічному плато, наступного купаєшся в гарячих джерелах, а за кілька годин можеш опинитися на узбережжі з дикими хвилями. А головне, Нова Зеландія не намагається вразити, вона просто є, і саме тому вражає так глибоко. У цю 10-денну подорож ми спробували максимально ознайомитися з північним островом країни. Для цього ми орендували автівку та проїхали більше 2000 кілометрів. Але одразу скажу, і часу, і кілометражу зовсім недостатньо, щоб відвідати усі визначні місця цієї частини країни, але те, що ми побачили, нас дуже вразило. Першим, що вражає, це час перельоту до Нової Зеландії. Дістатися з Нью-Йорку до Окленду у вас займе близько 17 годин, та ви ще й загубите один день при перетині лінії зміни дат посередині Тихого океану. Про цей нюанс зміни дат ми розповідали у одному з попередніх відео про Фіджі. Сидимо, обираємо перші кроки в Новій Зеландії. Чи машину знімати, чи зараз їхати в готель, трошки відпочивати і гуляти по Окленду. Інтернет не ловить нормально. Першу добу ми провели без автівки, знайомлячись з найбільшим містом країни – Окленд. Від аеропорту до центру міста без проблем хвилин за 30-40 можна дістатися на громадському транспорті. Місто має розгалужену мережу залізничного та автобусного сполучення. Нам одразу кинулося в очі охайність та пунктуальність громадського транспорту цього міста. Центр Окленда – це просторе та жваве місце. Тут немає класичного старого центру з тісними вуличками. Натомість простір, світло і вода. Місто має багатонаціональне населення у 1,5 мільйона людей та є економічним центром країни. Серце міста розгортається навколо затоки, на якій розташоване місто, і саме з набережної починається відчуття Окленда. Над усім центром височіє 320-метрова Sky Tower, головний орієнтир міста. Вона видна майже з будь-якої точки центру. В цей раз ми надали перевагу прогулянці по місту, ніж підйому на башту, хоча кажуть, що звідти відкривається шикарна панорама вулканів, заток і міста навколо. До цієї башти ми ще повернемося наприкінці нашої подорожі заради новорічного феєрверку. Одне з місць, які радять відвідати в Окленді, це район Дейвенпорт, який знаходиться на іншому боці заливу. Зараз сідаємо на човен, на паром, щоб переплисти туди. Обіцяють неймовірні види на місто Окленд. Види на місто дійсно відкриваються неймовірні, але на відкритій воді дуже сильно дує вітер. Тобто одягаємося тепленько. Район Дейвенпорт розташований просто через затоку від центру міста.
Лише 15 хвилин на паромі, і ви вже не серед хмарочосів, а в районі з вікторіанськими будинками і спокоєм, які відчуваються одразу після сходу на берег. Це один із найстаріших районів Окленда. Тут усе компактне і затишне, невеличкі центри з кав'ярнями, антикварними крамницями та галереями. Район оточений заслими вулканами. Із парку на горі Вікторія відкриваються ідеальні панорамні види на затоку та місто Окленд. В Дейвенпорті з легкістю можна провести декілька годин, блукаючи без маршруту, або на лавці на березі спостерігаючи, як повільно у затоці рухаються пароми. А при поверненні до Окленду ввечері з парому відкриваються не менш вражаючі види на освітлене місто. Одного дня однозначно недостатньо для повноцінного знайомства з містом, тому плануйте провести тут 2-3 дні, а для нас настав час вирушати до північно-східного берегу острову. Для цього ми повертаємось в район аеропорту та знімаємо невеличку Toyota Corolla. І ось вам безкоштовна порада – мандруйте з компактними валізами та наплічниками, адже це запорука успіху зберегти бюджет та сім'ї з 4 осіб успішно запакуватися у таку невеличку автівку. Зняли машину з правим кермом і зараз виїжджаємо з рентал парковки і потрібно звикнути до лівостороннього руху. Ми ще будемо показувати, як тут особливості водіння в Новій Зеландії. Декілька слів про водіння у Новій Зеландії. Рух тут лівосторонній, як в Ірландії, Японії чи Австралії. Тому в перші дні постійно потрібно нагадувати собі триматися ліворуч, особливо на парковці чи на нерозмічених дорогах. Дороги тут в дуже гарному стані, але в основному вузькі та звивісті, з однією смугою в один бік. Місцеві водять спокійно та без агресії. Відстані тут обманливі через серпантини та мости з однією смугою, тому не плануйте діставатися до місця призначення швидко. А також дороги тут дуже мальовничі. Неможливо по новозеландським дорогам їхати більше ніж 30-40 хвилин, бо пейзаж постійно змінюється і просто дух захоплює з цих видів. Потрібно зупинятися і дивитися на ці схили, зелені луга з вівцями, на скелі, на холми. Класна дорога, дуже приємна і мальовнича. А в деяких місцях навіть стоять ось такі дорожні знаки, які попереджають про можливість вночі появи ківі на дорозі. А в деяких місцях стоять поліцейські пости, які перевіряють водіїв на алкоголь. One, two, three, four, five. 1, 2, 3, 4, 5. Have a good one, see ya. Thank you. Ось нас тільки що новозеландська поліція зупинила і перевіряла, бо зараз свята, Різдво, і вони пости поставили, і такий автомат, який тобі за декілька секунд каже, чи ти пив, чи ні. Ми не пили. І звичайно, розповідаючи про дороги і автівки, необхідно згадати і ціни на пальне. Їх ви можете побачити зараз на екрані. Це ціна у новозеландських доларах, курс якого був $1 США до 1,7 новозеландських. Але повертаємось до нашого маршруту. Перше ми попрямували на півострів Коромандел, що розташований на сході, лише кілька годин їзди від Окленда. Але це місце здається зовсім іншим світом. Коромандел – це поєднання диких пляжів, тропічної зелені і тиші. Тут немає великих міст, зате є маленькі прибережні селища, де час ніби сповільнюється. Саме у одному з таких невеличких поселень ми і зупинилися у Airbnb та вперше відчули привітність місцевих мешканців. Доброзичливість та привітність новозеландців – це, можу сказати вам, ще одна відмінна риса країни, наряду з її природою. Стільки спонтанних, але приємних розмов з місцевими ми ще не мали у жодній країні. Та й підтримку України і українців помітно у багатьох містах острову. Поселення Онемана – тихе та спокійне місце, куди у відпустку приїжджають мешканці Окленда. Нам пощастило оселитися у простому, але доволі затишному Airbnb, і після заселення ми неспішно прогулялися до берега.
більше заради знайомства з місцевістю, а не купання. Адже Чесно кажучи, вода дуже прохолодна, дуже. Вони кажуть, що вона тільки потепліє в цьому районі після січня місяця. А зараз вона така прохолодна. Без гідрокостюма не залізеш. Я не знаю, як місцеві просто так купаються. так, ви почули вірно, вода підігріється у січні, адже у південній кулі літні місяці – це грудень, січень та лютий. На півострові Коромандел в наших планах було відвідати два унікальних місця. Перше – це пляж, на який відпочиваючі обов'язково приносять з собою лопати. На перший погляд це виглядає як якесь змагання чи масовий пошук скарбів. Але насправді Ми дісталися до ще одного унікального місця, до пляжу, де під землею є теплі гарячі джерела, і ось люди за моєю спиною з лопатами риють і шукають, де гарячіше буде, бо вона, ця гаряча вода, постійно зміщується трошки вліво, трошки вправо. І, як бачите, дуже багато бажаючих знайти собі місце потепліше на пляжі. так, кожен тут копає власну ванну для того, щоб вона наповнилась гарячою водою, що виходить на поверхню від геотермального шару, що знаходиться під пісками пляжу. Найлегше дістатися до теплих джерел під час відпливу. Спробував я воду в одному з цих басейнів, які тільки що викопували. І в мене таке враження, що це просто місце, де людям продають лопати. Але цікаво, всі з таким запалом копають, щось гріються. До речі, місце так і називається – пляж гарячої води. Частково зігрівшись у цьому природньому спа, вирушаємо до іншої, не менш відомої та вражаючої локації – пляжу Соборної бухти. Якщо ви дивилися «Хроніки Нарнії», то напевно знайомі з цією локацією. Це місце, яке ніби спеціально створили для кіно. Воно дуже популярне серед туристів та місцевих мешканців, тому місцевому уряду довелося організувати велику парковку у найближчому поселенню Хахей та транспорт до початку стежки на пляж. 10-хвилинний проїзд у два боки для дорослого коштує 8 новозеландських доларів. Звичайно, можна дістатися початку стежки і пішки, але це займе у вас хвилин 30-40, тому наша порада скористуватися автобусом. Але сплануйте свій візит на початку дня, щоб не стояти ось у таких довгих обідніх чергах. Стежка вниз до пляжу та печери дуже добре облаштована та займає хвилин 40, щоб спуститися. Стежка проходить по дуже мальовничим схилам з тропічними лісами та видами на Тихий океан та багаточисленні острівки. Ця локація відома своєю величезною кам'яною аркою, що з'єднує два пляжі. Саме через цю природню стелю, викарбованою хвилями у скелі, Соборна бухта і отримала свою назву. Місце дуже фотогенічне та популярне. Дуже багато людей роблять фотографії. Дістатися у бухту можна не тільки пішки, але й на каяках та і ось таких водних таксі-амфібіях. Дивлячись на таке технологічне чудо, на хвилинку забуваєш про оточуючий пляж красу. Не знаю, якої температури вода, але вона дуже прохолодна. Дуже важко зайти в неї, але ми просто зобов'язані тут іскупатися в такому класному місці. Так, давай, на 1, 2, 3. Ні. Давай, 1, 2, 3. Незважаючи на те, що температура води градусів 16-18, все одно ми не могли відмовити собі, щоб сплавати на цей камінь. Якщо ми вже залізли на цю скелю, то треба з нею стрибати у воду. Холодно, але дуже класно. На півострові Коромандел можна з легкістю провести тиждень, знайомлячись з його пляжами, парками та тихими прибережними поселеннями. Але для нас настав час вирушати далі. Ми прямуємо до центральної частини північного острову, до міста Роторуа,
геотермального серця Нової Зеландії. Окрім своєї вражаючої природи, місто відоме туристичною інфраструктурою. Можливо, саме тут ми отримали найбільшу порцію вражень під час нашої мандрівки. Це, звичайно, не враховуючи нашої ночівлі у жовтому підводному човні, але розповідь про це трошки пізніше. Поки ми дістаємося Ротаруа, хотілося б згадати ще одну цікаву відмінність країни. За нашу автоподорож ми проїжджали через багато містечок, маленьких та середніх, і було легко помітити, як їх мешканці полюбляють свої поселення та всіляко намагаються зробити їх особливими. Рухаючись на південь острову, ми незаплановано зупинилися в місті Каті-Каті, де дуже багато ось таких картин на стінах і інших витворів мистецтв прямо на вулиці. Це місто-музей під відкритим небом. Містечко Каті-Каті виглядає так, ніби хтось вирішив розповісти його історію просто на стінах будинків. Ми просто не могли проїхати повз, не зупинившись хвилин на 30, аби поблукати цими кольоровими вулицями. Тут мурали та скульптури не просто краса, а спосіб закарбувати історію. На стінах зображені сцени з життя перших поселенців, маорі-легенди, кораблі, фермери, лікарі, природа і моменти, з яких виросло місто. Прогулянка по Каті-Каті схожа на прогулянку по відкритій галереї. Картини з'являються несподівано, за поворотом, біля кав'ярні, на стіні магазину чи просто між вулицями. Це містечко ніби запрошує йти повільно, дивитися уважно і читати візуальні історії. Іншим унікальним на нашому шляху поселенням було містечко Бики, яке має дуже багато статуй биків, і навіть є карта з маршрутом прокладеним, можна від статуї до статуї проходити. На жаль, ми тільки проїжджаємо через це місце. Містечко Бики дуже компактне. Кілька вулиць, кафе, сувенірні крамниці і, звичайно, згадані скульптури биків вздовж основних вулиць та на великих перехрестях. Впевнений, що при наявності часу тут можна непогано провести годинку чи дві. Ось ми і дісталися геотермального серця країни – міста Ротаруа. І першим, що вас зустрічає при в'їзді у місто, це запах сірководню, адже воно оточене багаточисленними геотермальними атракціями. Навіть у центрі міста знаходиться безкоштовний громадський парк Куїрау, але за відчуттям це повноцінна геотермальна зона. Тут не потрібно купувати квитки чи їхати далеко, земля буквально кипить під ногами. По всьому парку гарячі джерела, булькаючі грязьові озера, тріщини, з яких постійно підіймається пара. Дерев'яні настили ведуть між цими зонами, дозволяючи підійти близько, але водночас безпечно. Пара та запах сірки нагадує, що це не декорація, а жива, активна земля. Родзинкою парку є гарячі футбасейни, де можна безкоштовно погріти ноги. Кипяток. Я не знаю, яка тут температура, ніде не написано. Може потім прочитаємо, але дуже приємно після дня прогулянок. Пустити ноги. І місцеві, і туристи часто приходять сюди саме заради цього. Нам дуже сподобався цей парк. І незважаючи на насичений графік, ми кожного дня знаходили трошки часу, аби завітати до нього та насолодитися гармонією природи та міста. У продовження геотермальної теми ми спланували візит до одного з найяскравіших місць у Новій Зеландії – Ваєтапу Thermal Wonderland. Розташований неподалік від Ротаруа, цей парк демонструє геотермальну активність у її найефективнішій формі. Зазвичай, день візиту до парку розпочинається зі знайомства з гейзером Леді Нокс. Наша перша зупинка в цьому парку – це гейзер Леді Нокс, який кожного дня о 10:15 вистрілює воду вверх. Тут збирається величезний натовп бажаючих побачити це шоу природи, то сидимо, чекаємо на це. Ми дуже дивувалися, як природа так розрахувала, щоб кожного ранку в той самий час відбувалося виверження. Але таємниця відкривається під час розповіді ведучої.
На початку ХХ століття робітники, які прали одежу у теплих джерелах, додали мильну воду у гейзер, і це прискорило та посилило його виверження. Без мильного каталізатору гейзер вивергається один раз на 24-28 годин. З тих пір явище регулярно демонструють для відвідувачів парку. Додавана кількість мийного засобу контролюється і вважається безпечною для локації. Але незважаючи на втручання людини, виверження виглядає дуже ефектно. Основна частина парку вражає ще більше. Тут розташовані басейни з киплячою грязю, біля яких надовго можна залипнути, слухаючи та спостерігаючи, як вона бурлить. По парку прокладено декілька зручних маршрутів, що дають змогу відвідувачам максимально насолодитися усіма геотермальними дивами. Стежки проходять серед глибоких кратерів, з дна яких піднімається пара, повз гарячі джерела та озера неймовірного кислотного кольору. Так, це реальний колір озера, без всілякої світлокорекції. А ось там за парою знаходиться озеро, яке називається Шампанське озеро. І воно глибиною метрів 60 і діаметром метрів 60 і сформувалося 700 років тому. Точніше, це місце називають Шампанським басейном, і він є однією з головних атракцій парку. Виглядає гарно, але вода тут дуже гаряча – від 230 градусів Цельсія на глибині до 75 градусів на поверхні. Шампанським його називають через бульбашки вуглекислого газу, що постійно підіймаються з глибин землі на поверхню. Блукаючи по цьому парку, відчуваєш себе ніби на пательні. Навколо тебе все бурлить, кипить, парить. Знаки вздовж стежок постійно нагадують бути обережними, не палити і що робити у разі землетрусу. Але незважаючи на таке часте нагадування про небезпеку, парк залишає багато вражень від неземної краси. Прогулюючись стежками та парками Нової Зеландії, ми звертали увагу ось на такі коробки-пастки. Як виявляється, це пастки для тхірів та горностаїв, які полюють на яйця птахів, які звикли відкладати їх на землі. Нам про це також розповідали в музеї Ківі. Так, район Роторуа також відомий тим, що тут розташовано декілька ківі-ферм, або точніше, реабілітаційні та розплідні центри для цих птахів. В один із таких центрів ми і завітали, де трошки ближче познайомилися з цим унікальним птахом, що є символом та справжньою національною гордістю Нової Зеландії. Ківі – дуже незвичайний птах. Він не літає, веде нічний спосіб життя, має слабкий зір, зате надзвичайно чутливий нюх та відкладає гігантське яйце, одне з найбільших у світі відносно розміру тіла – близько 20%. Через завезених хижаків куниці, тхори, коти, собаки, їжаки, дикі ківі довгий час був під загрозою зникнення. Шанс виживання молодого ківі лише 5%. У таких ось центрах яйця ківі забирають з дикої природи, вирощують пташенят у безпечних умовах, доглядають за ними перші місяці життя, а потім повертають підрослих ківі назад у природу або на охоронювані території. Цей захід підвищує шанси виживання до 65%. Дуже рекомендуємо візит до такого центру, де ви зможете дізнатись багато цікавого про цих унікальних птахів та зусилля, що прикладаються для їх збереження. Як завжди, короткий ліричний виступ, поговоримо про ціни в Новій Зеландії. Похід у продуктовий магазин у Новій Зеландії – це окрема пригода. З одного боку охайні магазини, свіжі продукти і гарна викладка. З іншого – ціни, які змушують уважно дивитися на цінники. Молоко, хліб, сир – усе якісне, але коштує трошки дорожче, ніж у Європі чи США. Літр молока коштуватиме приблизно $2,5 новозеландських долари.
Спагетті – $1,5 за пачку, курині ноги – $8 за кілограм, картопля – $4 за кілограм. Нова Зеландія далеко від усього світу, і це добре відчувається навіть у звичайному кошику з продуктами. А якщо подорожувати під час різдвяно-новорічних свят, то треба бути готовим к тому, що основні магазини будуть закриті декілька днів, але рятує багатонаціональність цієї країни. В різдвяний вечір в цьому місті відкриті тільки індуські магазини та китайські ресторани. І майже в кожному супермаркеті є поличка з манука медом. Унікальний мед, який має дуже сильні антибактеріальні властивості, і ціна варіюється від 8 місцевих доларів до 43. Якщо ви не в курсі, це унікальний вид меду, який виробляють бджоли з нектару куща манука, який росте тільки в Новій Зеландії і трохи в Австралії. Манука мед містить речовину МГО – метилгліоксаль. Саме вона відповідає за сильну антибактеріальну дію. Її десятки разів більше, ніж у звичайному меді. Чим вищі цифри МГО, тим сильніший і дорожчий мед. Повертаємось від матеріального до духовного. І що може краще відновити ваші сили після шопінгу, ніж прогулянка по лісу, особливо по лісу з червоних дерев. В хвилинах 15 їзди від центру Ротаруа знаходиться ще одне унікальне місце – це ліс червоних дерев. Ви подивіться на цих велетнів. Парк має назву Вакарева-Рева. Це місце, де Нова Зеландія раптом починає виглядати як ліс із Каліфорнії, але з маорійською душею. Парк відомий своїми гігантськими 75-метровими секвоями, які сюди завезли на початку ХХ століття. За 100 з лишком років дерева виросли до вражаючих розмірів і тепер створюють відчуття справжнього древнього лісу. Стовбури деяких дерев настільки великі, що знадобиться 6-7 дорослих, аби повністю охопити його. По парку прокладено велика кількість добре облаштованих стежок різноманітної протяжності. Тут також розташована 700-метрова підвісна стежка, що високо над землею з'єднує крони дерев. Так як прогулянка на висоті не безкоштовна розвага, ми в цей раз вирішили насолоджуватися лісом з землі. Маршрути у парку добре промарковані, але водночас не відчуваються туристичними. Варто на 5 хвилин віддалитися від парковки і ви зануритесь у тишу та спокій. Незважаючи на близькість до міста, за нашу 1,5-годинну прогулянку ми зустріли лише декілька відвідувачів. Парк дуже різноманітний, деякі стежки проходять по декілька різним типам лісів. Ще хвилин назад ви блукали серед гігантських стовбурів, і от неочікувано ви опиняєтесь у тропічному лісі. А деякі частини стежок в цьому лісі дуже нагадують якісь інші тропічні країни, як Фіджі чи Гватемала. Дуже мальовничо, класно. Приємною частиною прогулянку по новозеландським лісам і стежкам є те, що тут немає змій і немає отруєних павуків. Як один з новозеландців сказав, коли Австралія та Нова Зеландія були разом, потім почали роз'єднуватися, Австралія всі ці тварин забрала з собою. Тому тут дуже безпечно блукати по лісам. Без сумніву, візит до парку Вакарева-Рева має бути у планах кожного, хто буде в районі міста Ротаруа. Безперечно, візит до геотермального парку, фермі Сківі та лісу Секвой залишають незабутні враження, але наш наступний і останній в цьому районі візит ще й додає величезну порцію адреналіну. На одній із гір, що оточує місто Ротаруа, знаходиться Outdoor Park Skyline, що вміщує в собі кілька таких атракціонів, як величезна гойдалка, зіп-лайни, стежки різноманітної складності для прогулянок та гірських велосипедів. А також тут знаходиться Skyline Lodge, що є треками із поворотами і спусками, якими ти їдеш на маленькому візку з кермом і гальмом. Саме заради останнього атракціону з візками ми і завітали до цього парку. Щоб дістатися атракціонів, треба скористатися канатною дорогою, що саме по собі завжди захоплива та цікава подія.
З вершини гори відкриваються мальовничі панорамні види на місто, озеро і зелені пагорби навколо. Намилувавшись видами, надягаємо шоломи та прямуємо до старту. Цікаво було спостерігати, як деякі національності, маючи ось такі тюрбани, нехтували правилами безпеки і не одягали шоломи, а адміністрація атракціону спокійно до цього відносилась. Але після геотермальних парків, де не кожний киплячий отвір був огороджений заради безпеки відвідувачів, ми не сильно дивувалися такому розслабленому підходу. Skyline Lodge має 5 треків різної складності з загальною довжиною 7,3 км. На трасах розташовані багаточисленні повороти та тунелі. У пікові години організатори викочують на треки близько 500 візків, аби впоратися з напливом бажаючих. Але траси зовсім не виглядають переповненими. Конструкція візків проста та надійна. Хочеш їхати по треку під дією тяжіння – тримай кермо у середньому положенні. Потягнеш сильніше чи зовсім відпустиш кермо – візок повністю зупиниться. Навчитися керувати тут дуже легко і інтуїтивно для відвідувачів будь-якого віку. З'їхав один раз і гарантовано хочеш ще. Саме тому квитки часто продають пакетами по кілька спусків. Після декількох заїздів руки тремтять і такі ось чорті після керма. Але воно того варте, класно. Безумовно, цей атракціон – ідеальне місце для компанії чи сім'ї, і він посів одне із топ-місць у нашому списку новозеландських атракцій. Від Ротаруа ми попрямували у бік столиці Нової Зеландії, міста Велінгтон. Але так як дорога туди займає годин 6, ми на середині шляху зупинилися на ночівлі у ще одному тихому, але по-своєму унікальному містечку Охакуне. Містечко розташоване біля національного парку Тонгаріро, недалечко від підніжжя вулкану Руапеху. Через це Охакуне відома як головна база для походів, хайкінгу та зимових пригод. Містечко компактне і дуже затишне. Тут усе поруч – кафе, паби, прокат спорядження, невеличкі готелі і лоджі. У сезон воно наповнене мандрівниками, лижниками та хайкерами, а поза сезоном стає майже медитативно тихим. Настільки тихим, що під час заселення у наш номер нас ніхто не зустрічав, а конверт з ключами від кімнати ми знайшли приліпленим скотчем до скляних дверей офісу. Наш невеличкий готель дійсно трошки нагадував тимчасову станцію для мандрівників чи лижників. Але є у цього містечка ще одна особливість. Виявляється, місто Охакуна дуже відоме тим, що тут плодючі землі і багато було фермерів, які вирощували овочі. І тут навіть є цілий парк розваг невеличкий, присвячений овочам. Ось така велика морква величезна. Цей парк є справжнім символом міста Охакуне. Регіон навколо здавна був сільськогосподарським центром. Завдяки вулканічним ґрунтам тут чудово ростуть овочі, і морква стала справжнім символом місцевого фермерства. Ми від цього парку в повному захваті. Тут все. І для дітей дитячі майданчики, і спортивні снаряди для дорослих, і смуга перешкод дитяча. І це враховуючи, що більша частина була побудована за рахунок волонтерів. Таким ось нетиповим підходом місцеві мешканці та фермери вирішили закарбувати історію регіону та привернути туристів до свого містечка. Можемо з певністю сказати, їм це вдалося на всі 100%. Важко приїхати повз цю морквину, аби не зупинитися хоч на декілька хвилин, розім'ятися, подивуватися гігантським овочам, сфотографуватися та почитати таблички з історичними фактами.
Ми також скористалися можливістю відвідати раніше згаданий національний парк Тонгаріро та зробили декількагодинний хайк до водоспадів Ваетонга. Прогулянка до водоспаду не займає багато часу, але дає змогу насолодитися характерним для Нової Зеландії досвідом. На початку шлях проходить по диким, вологим і неймовірно зеленим лісам. Початок стежки дуже класний, мальовничий. Зліва, справа такі стіни з дерев, які покриті мохом. Дуже казково. А трошки пізніше, раптово, ліс розступається, і стежка проходить по відкритому простору серед болотистої місцевості з маленькими озерцями, в яких при ясній погоді відбивається величний вулкан Руапеху. Неможливо не милуватися цими видами, цією стежкою. Просто дух захоплює від цієї краси. Подивіться, яка красота. Через годинку прогулянки раптово з'являється водоспад, хоча цього 39-метрового велетня чути за багато сотень метрів. Місце у підніжжі водоспаду дуже спокійне і мальовниче, і тут хочеться провести багато часу, спостерігаючи за бурхливими водами гірської річки. Вийти на водоспад відкриваються неймовірні, але дістатися сюди дуже важко. Камні під водою, але воно того варте. Насолодившись атмосферою цього місця, продовжуємо досліджувати стежки парку. Справа в тому, що навколо вулкану Руапеху прокладено багатоденний туристичний маршрут, обов'язковою частиною якого є туристичні хатки. Згідно мапи, неподалеку від водоспаду знаходились аж 2 хатки, тому ми вирішили дослідити їх. Неймовірна стежка. Ми вже години-півтори оце вдираємося вгору, а вона ще в деяких місцях облаштована з такими містками. Це ж хтось будував, і види просто неймовірні. Голубе небо, звук водоспаду. Клас. Окрім добре облаштованих, були і ось такі похилі відрізки, де замість сходинок під ногами покручне коріння, а навколо покриті мохом стовбури дерев. Або ось такі відрізки, де ти ніби опинився на схилах марсіанських гір. Хатки для туристів є базовим укриттям від стихії та мають між собою багато спільного. Кілька ліжок з матрацами, прості столи і лавки, груби для обігріву, повна відсутність електрики і води. Але кожна хатка має свою особливо багату історію та атмосферу. Місця в таких хатках резервують онлайн і часто заздалегідь, адже біля багатьох локацій не завжди є мобільний зв'язок. Кладеш своє знарядження, потім підіймаєш. Ми отримали купу задоволення від прогулянки по цій стежці. Тож якщо будете у районі парку Тонгаріро, обов'язково заплануйте похід до якогось водоспаду чи туристичної хатки. В районі Велінгтона ми зняли собі кімнату у такому кемпінгу, і якщо ви слідкуєте за нашим каналом,
то ми вже знімали сюжет про американський кемпінг, і вам, мабуть, знайомо цей батут такого кольору. Ми там дуже полюбляємо стрибати. Саме в кемпінгу можна легко помітити, що подорож на таких ось спеціально обладнаних бусиках не просто спосіб зекономити на житлі, а справжній стиль подорожі, яким користуються і туристи, і місцеві. В країні безліч кемпінгів, парків чи спеціальних місць, де можна зупинятися на ночівлю у таких ось бусиках. Ми ж ночували у такому комфортному будиночку. Користуючись нагодою, хотілося б згадати одну британську незручність пережиток, що також дісталося і до Нової Зеландії. Ще одна річ, яку ми помітили і постійно нас дивує, це два окремих крани. Один для холодної води, один для гарячої. І з гарячої тече окріп. І дуже незручно мити руки ось так. Як виявляється, у Британії на початку ХХ століття діяли суворі правила водопостачання. Холодна вода надходила прямо з міського водогону і була придатна для пиття, а гаряча вода зберігалася в окремому баку на горищі будинку, що часто був не дуже гігієнічним. Тому правило забороняло змішувати гарячу воду з питною системою. Чому два крани все ще залишаються у побуті 21 століття, для нас є загадкою. А тепер давайте прогуляємось вулицями Веллінгтону, що є найпівденнішою столицею світу. У порівнянні з багатьма іншими столицями, які ми бачили за наші мандрівки, я сказав би, що це одна із найзатишніших столиць світу. Невеличке, творче і дуже живе місто, затиснуте між пагорбами та океаном. Попри статус столиці, Веллінгтон не виглядає як мегаполіс. Тут всього декілька хмарочосів і немає шаленої метушні. Натомість компактний центр, набережна, кав'ярні, затока і атмосфера мистецтва. Ось так, наприклад, тут виглядає будівля парламенту, яку за свою незвичайну та характерну форму називають бджолиним вуликом. Місто дуже зручне для пересування пішки, попри ще одну особливість – це найвітряніше місто планети через близьке розташування протоки Кука. Місто Веллінгтон знаходиться на пагорбах, і його вулички похилі нам дуже нагадують Сан-Франциско. Подивіться на ці будиночки, які приліплені до цих схилів. Як і Сан-Франциско, Веллінгтон нам здався дуже творчим містом. Усюди мюрали, креативні інсталяції та статуї визначним особам. Саме у Веллінгтоні працює студія Weta Workshop, де створювали костюми, зброю, істот і спецефекти для Володаря перснів та багатьох голливудських фільмів. У місті Веллінгтон є така центральна тусовочна вулиця Куба, і вона називається не на честь країни, а на честь корабля, який декілька сотень років тому перевозив емігрантів в країну. І тут знаходиться ось такий фонтан. Куба-стріт – це пішохідна вулиця з трошки богемною, вільною атмосферою, що по праву вважається душею творчого Веллінгтону. Тут розташовані багаточисленні кав'ярні, книжкові магазини та дизайнерські крамниці. Прогулюючись центром міста, ми звернули увагу ось на такий знак, на якому зображено зони міста, де заборонено вживати або навіть мати відкритий алкоголь у громадських місцях. Для деяких туристів, що звикли сидіти з пивом на набережній, такий досвід може закінчитися штрафом. Ще одну річ, яку обов'язково треба зробити в Веллінгтоні, це обов'язково прокататися на фунікулері, якому більше 120 років. Так, Веллінгтонський фуникулер – це одна з найвідоміших і найприємніших коротких поїздок у місті. Він за декілька хвилин підіймає пасажирів із жвавого міста на живописні пагорби. Під час поїздки запис розповідає про історію міста та цього транспорту.
Фунікулер працює з 1902 року і спочатку був важливою частиною міського транспорту для мешканців, які жили на пагорбах і щодня спускалися в центр на роботу. Сьогодні це і транспорт, і популярна туристична атракція. На верхній зупинці знаходиться безкоштовний музей, де з легкістю можна провести годину чи більше, вивчаючи історію міста та фунікулера. Зазвичай люди використовують фунікулер, аби піднятися на пагорб, а потім пішки спуститися вниз, адже на вершині пагорбу знаходиться ботанічний сад – одне з найприємніших місць для прогулянок у місті. Це не просто сад, а величезний парк площею понад 20 гектарів, що спускається зеленими схилами до центру Веллінгтона. Тут поєднуються доглянуті зони, дикі куточки, оглядові майданчики і затишні доріжки. В дитинстві пам'ятаєте, як нас лікували батьки цією рослиною? Дуже рясно тут росте. Перлиною ботанічного саду є трояндовий сад Леді Норвуд, у якому висаджено декілька сотень кущів цих квітів. Сад має акуратні клумби, симетричні доріжки та фонтан посередині, в якому плавають каченята. Дуже популярне місце, особливо у сезон цвітіння. Готуючись до короткого візиту до Веллінгтона, ми запитали у декількох новозеландців, що обов'язково побачити у місті, і всі в один голос радили годинку чи дві присвятити прогулянці по набережній. Адже тут розташовано стільки цікавого. З набережної відкриваються шикарні панорамні види на місто. Тут розташована одна з найвідоміших скульптур міста – самотня фігура чоловіка, що стоїть обличчям до вітру. Справжній символ Веллінгтона і його характеру. На набережні розташовано головний музей країни – Те Папа, в якому можна дізнатися багато про історію та природу Нової Зеландії. Вхід до нього безкоштовний. Тут також знаходиться паромний термінал, з якого відправляються пароми на Південний острів, тому набережна є гарним місцем поспостерігати за рухом кораблів. І звичайно, тут розташовані дитячі ігрові майданчики і відомий міський пляж Орієнтал Бей. Неподалік від пляжу знаходиться ось такий найфотогенічніший куточок міста, який дуже легко пропустити, але який додає набережні особливого шарму. Цим гаражам для човнів, також як і фунікулеру, більше 120 років. Колись їх будували для зберігання рибальських човнів та каяків, а сьогодні багато з них використовуються веслувальними клубами та спортивними організаціями. За наш одноденний візит до Веллінгтону місто запам'яталось нам вітром, морською свіжістю і особливою атмосферою, де нікуди не хочеться поспішати та насолоджуватись балансом мистецтва та природи. Та дорога кличе далі, і час вирушати назустріч новим місцям і враженням. І нарешті настала та частина подорожі, на яку ми з нетерпінням чекали з самого початку нашого візиту до Нової Зеландії. На шляху до західної частини Північного острову ми зупинилися у непримітному містечку Мартон, у якому знаходиться унікальний Airbnb у вигляді жовтого підводного човна, натхненного The Beatles Yellow Submarine, та який має величезну кількість позитивних відгуків. Наші діти не знали про деталі місця, в якому ми зупинялися, тому для них це був величезний сюрприз. По правді кажучи, і у нас, дорослих, емоції переливали через край. Наша реакція дітей просто не передати словами. Вони зайшли такі «Вау!» І ми тут вже півгодини лазимо по човну і не можемо просто налюбуватися. Класно, зараз я більш детально покажу вам. Всередині цей готель компактний, але може відносно комфортно розмістити 4 особи.
Тут є невеличкий камбус чи кухня, затишна кают-кампанія, рубка на другому поверсі, з якою капітан управляє човном, невеличкий гальюн чи туалет і двоповерхове ліжко. Окрім $20 тисяч, власники цього Airbnb вклали сюди багато зусиль, фантазії та креативу, аби створити відчуття, ніби ти опинився в підводному човні, тільки більш комфортному і пристосованому для ночівлі. Недарма це місце привертає увагу туристів зі всього світу. Книга відгуків переповнена словами вдячності від людей, що тут зупинялися. Ви тільки подивіться на всі дрібнички та деталі інтер'єру, які можна розглядати тут годинами. На другому поверсі човна зробили рубку таку, керування підводним човном, і навіть перископ зробили. І вмикаєш його, і це камера заднього виду з автомобілю, яка працює. Повертаєш і показує, що відбувається навколо човна. До деяких деталей власники підійшли з гумором. Наприклад, ось так у гальюні вони повісили надпис про токсичні гази. Або поставили манекен Джона Леннона. І знайомтесь, це Джон Леннон, лоцман цього підводного човна. В інструкціях власники не писали поважати його, але якщо він вас лякає, то можна на ніч накинути на голову йому рушник. Тут на човні навіть є радіостанція, яка ловить пісню, яку ви всі знаєте. Тут на поличках розміщено багато класичних книг про подорожі та DVD з фільмами про підводні човни. Але головним диском тут, звичайно, є мультфільм 1968 року «Жовтий підводний човен». Донька, та й не тільки, з величезним задоволенням переглянула його цілком. Команда нашого підводного човна сідає вечеряти. Тісненько, але смачно. Намагаємося в такій тісноті насолодитися вечерею. Клас. Повечерявши, вкладаємось у ліжка, які власники також не обминули своїм гумором та креативністю. А на першому поверсі постілі у нас поруч буде торпеда. Так що ми в безпеці. Нічна підсвітка човна зсередини також заслуговує окремого згадування. Але після того, як нарешті в човні вимикається світло, вас не покидає відчуття тривожності, ніби за вами хтось спостерігає. Всі сплять. Перевіряю. Я чув якийсь шум. Ось він. Дивиться на нас. Зупинка у цьому нетиповому Airbnb надихає та запам'ятовується назавжди. Зранку ми робимо фото на пам'ять та залишаємо сповнений емоціями відгук і вирушаємо далі. Але до кінця нашої подорожі ми ще часто наспівали пісню про жовтий підводний човен. Yellow submarine, we all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Від містечка Мартон ми продовжили рух до західного узбережжя острову та попрямували до міста Новий Плімус. Але довго ми не проїхали, адже, Як я казав, тут більше ніж півгодини неможливо їхати по дорогам Нової Зеландії. Приїжджали мимо з якогось парку, бачу багато качок, зупинилися, і тут виявляється зимній сад, безкоштовний вхід. І подивіться, яка оранжерея. Класно, дуже класно. цей скляний зимній сад розташований у містечку Вангануї, і тут в будь-яку пору року можна побачити яскраві рослини. Це оазис зеленої природи незалежно від погоди. У приміщенні завжди тепло і квітуче, навіть коли на вулиці прохолодно або йде дощ. Так як ми подорожували у новорічні свята, в саду було виставлено багато тематичних інсталяцій.
САЗ знаходиться у парку біля озера Ротакава, Вірджинія, що є ідеальним місцем для зупинки у дорозі. Качки в цьому парку, походу, дуже звикли до людей, бо вони не дуже розбігаються, просто сидять і мимо них дуже близько можна пройти. Тут було приємно вийти із машини, розім'ятися і перепочити в тиші серед зелені і квітів та продовжити подорож із новими силами. Найголовнішою особливістю міста Новий Плімут є те, що воно лежить біля підніжжя вулкану Таранакі. У ясну погоду цей майже ідеально конічний вулкан видно з багатьох точок навколо. Існує стара прикмета про Таранакі. Якщо ви бачите вершину вулкану, то скоро піде дощ, а якщо ні, то дощ вже йде. Ми попали до парку Егмонт біля підніжжя вулкану якраз у дощову погоду, але все одно вирішили зробити невеличку прогулянку до 19-метрового водоспаду Довсон. Дуже класний зелений ліс, але після дощу ці стежки такі з калюжами, але ми все одно дійдемо до цього водоспаду, його вже чутно тут. Стежка до водоспаду, незважаючи на калюжі після дощу, коротка та легка, і проходить по неймовірно зеленому лісу, який часто закутаний у туман. І тут також відчувається, ніби ти потрапив у казку. Водоспад дуже класний, масивний. Не знаю, чи мене чутно в мікрофон, але тут клас. Коли ж ми дісталися нового Плімуса, погода покращилася і дозволила насолодитися прогулянкою та знайомством з містом. Новий Плімус справляє дуже приємне та затишне враження, і його часто називають одним із найкомфортніших міст країни для проживання. Так же, як у Веллінгтоні, тут відчувається любов мешканців до океану, природи, мистецтва та спілкування у веселих компаніях. Це New Plymouth. Головною родзинкою міста є майже 13-кілометрова набережна Coastal Walkway, що простягається вздовж океану та поєднує собою багаточисленні парки, пляжі і оглядові майданчики. Ця стежка вважається однією з найкращих доріжок у Новій Зеландії. Тут розташований один із символів міста – вітряна тичка, 48-метрова кінетична скульптура зі скла волокна, яка під впливом вітру може нахилятися аж на 20 метрів. На Coastal Walkway також розташований інший символ маршруту – міст Терева-Рева. Цей міст відкрили у 2010 році, і він одразу став місцевою пам'яткою. Його форма дуже незвичайна, вигнута біла конструкція, ніби нависає над річкою. Хтось бачить у цій формі кістяк кита, хтось хвилю, а хтось вітрило. Тут дійсно ідеальне місце для прогулянок та фотографування. Нью Плімут стоїть на березі Тасманового моря, і узбережжя в цьому районі відомо своїми скелястими берегами та пляжами із чорним вулканічним піском. Отак неочікувано зупинилися біля якогось пляжу, з'їзду на пляж, вийшли, а тут така краса. Океан, скелі, трошки відлив і такий чорний пісок. Клас. Під час відпливу ці пляжі є ідеальним місцем для прогулянок та дослідження печер, що вимиті водою у берегових скелях. Такі пляжі зазвичай безлюдні, і у вас є змога побути наодинці з вітром, океаном та крабами. Ми майже завершили наше коло у 2000 км по північному острову, і перед поверненням до Окленду ми завітали до ще одного унікального місця.
І ще одне місце, яке ми хотіли відвідати на північному острові Нової Зеландії, це печери Вайтомо, в якій живуть хробаки, які світяться в темряві. Печери Вайтомо – це одна з найвідоміших природних пам'яток Нової Зеландії і місце, яке багато мандрівників називають одним із наймагічніших в Україні. Цим печерам понад 30 мільйонів років, і вони відомі завдяки печерним світлячкам, які живуть тільки в Новій Зеландії. Це не зовсім звичайні світлячки, а лічинки комах, що висять на стелі печер, світяться синуватим світлом і створюють враження зоряного неба під землею. Світло приваблює комах, які заплутуються в липких нитках, так личинки ловлять їжу. Тур складається з двох частин – прогулянка печерними залами зі сталактитами і сталагмітами та тиха поїздка човном по підземному озеру, коли гід без мотору проводить човен під сяйвом світлячків. Камерою неможливо передати того вражаючого досвіду, коли ви бачите зоряне небо у печері. Ми повернулися до Окленду 31 грудня і, звичайно, не могли пропустити можливість поринути у атмосферу святкового міста. Тому ввечері ми вирушили у центр, що вже повним ходом готувався до зустрічі Нового року. Район навколо Sky Tower є популярним місцем для святкування Нового року, адже тут з вечора проходить лазерне шоу, а у північ відбувається святковий феєрверк. Ми розпочинали нашу подорож по Новій Зеландії з міста Окленд і закінчимо цю подорож в місті Окленд. І цей рік закінчимо. 2025 і зустрічаємо 2026 рік біля башти з феєрверком. Феєрверк над Sky Tower триває всього кілька хвилин, але саме в цій миті здається, що вся подорож з Новою Зеландією знову проходить перед очима. Океан, вулкани, дороги і неймовірна природа цієї країни. Ми завершимо нашу мандрівку тут, у місті, яке одним із перших у світі зустрічає Новий рік. Нехай 2026 рік принесе нам справедливий мир, нові подорожі, теплі зустрічі і мрії, які обов'язково здійсняться. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у нових подорожах. Як цей гейзер називається? Lady Knox. Одна із перших наших зупинок – це гейзер Lady Knox, який о 10:15 хвилин кожного дня. Що він робить? Вистрілює вверх. Треба спочатку думати, а потім записувати. Мої підписники часто мене питають, які трактори найщасливіші в світі. Я вам відповідаю, це трактори Нової Зеландії. Подивіться, в якому мальовничому місці він опинився. На вершині гори. Приємною частиною прогулянок по новозеландським паркам та стежкам є те, що тут зовсім немає отруйних змій. Зовсім змій немає. І вон одна тільки повзе за мною. Зміївка. Люблю тебе. Yellow submarine, we are in the yellow submarine.